Майже 4 роки знадобилось видатному криворізькому диригенту Юрію Шильману, аби змайструвати концерт такого масштабу. Спочатку з'явилась ідея, потім був пошук виконавців. І ось нарешті криворізький глядач має нагоду вкусити солодкий плід кропіткої праці над великими творами. Этот концерт он дает и слушателям, и исполнителям, и музыкантам, и исполнителям-студентам, и исполнителям-профессионалам. Это погружение в такие глубины сокровищниц мировой музыкальной культуры, от прикосновения к которым получаешь просто ощущение удовольствия, счастья. Должен сказать, что все эти сочинения, которые сегодня будут звучать в концерте, исполняются в Кривом Роге впервые. Гостя з Дніпра Наталія Золотарьова виконує партію фортепіано у «Фантазії Бетховена». Як і всі учасники, натхненно очікує свого виходу, адже сьогодні здійсниться її давня мрія. Ви знаєте, це моя давня мрія – зіграти це произведення, от «Фантазію Бетховена» для рояля, хора і оркестра. Я років 10, мабуть, хотіла, щоб це свершилось, і от якраз сьогодні це произойде, тому я в предвкушенні, ну, якогось удовольствия своєго. Завершення кожного виступу супроводжується бурними оваціями. Виконавців одаровують квітами і теплими обіймами. Концертна діяльність коледжу різноманітна та багатогранна. Майже кожного тижня у великому та малому залах відбуваються виступи. До речі, відзначимо, кожен містянин має можливість абсолютно безкоштовно доторкнутись до прекрасного. Денис Пляц, Олександр Бондаренко, Перший міський.